на X-Factor сягнуло свого апогею. За вашим рішенням сьогодні за своє життя у шоу боролися Женя Тарайкович і Тріо Максимум. Зараз судді мають визначити, хто з них співав востаннє на цій сцені, а кого за тиждень ми ще почуємо. Час дізнатися, кого наші судді залишать і якого висновку дійшли наші судді. У кожного із четвірки є один голос, який суддя має віддати одному конкурсанту. Той з учасників, хто набере більше суддівських голосів і продовжить співати на цій сцені. Що ж, Сергію, починаємо з вас. Ну, мой голос вполне предсказуем. Просто мне обидно не за артистов и не за ту творческую единицу, которая выбудет сегодня с проектом. Мне обидно за публику, которая, к сожалению, мало разбирается в хорошем. Потому что вы проголосовали сегодня против двух лучших номеров этого шоу. Двух из трех. Понимаете, мы будем выбирать худшего из лучших. Это нонсенс, господа, телезрители, на будущее просто. Потому что в музыкальном и художественном отношении эти два номера были великолепны и совершенны. Это говорю вам я. Просто это на будущее вам. Ну, а мой голос, конечно, Женечки Тарайкович. Женя має один голос від Сергія Сусєдова. Ёлочка, будь ласка. Твій вибір, і він буде передбачуваним. Я вам розкажу, чому я вважаю Тріо Максимум самим лучшим учасником нашої сьогоднішньої десятки. Тому що один, навіть дуже добре поющий чоловік, чисто фізично не може піти краще трьох дуже добре поющих людей. Тому, звісно, Женечка, не в обіду тобі, я голосую за своїх хлопців. И я верю, что вы еще поборетесь, и вы еще всем покажете не единожды. А в первую очередь покажете свой диск, а потом все остальное. Дякую, Ёлочка. Вы маете голос от вашего наставника. Серега. Группа «Максимум» исполнила песню «За жизнь» значительно сильнее, чем Женя Тарайкович. Но Женя Тарайкович тронуло меня значительно сильнее, поверил я значительно больше, чем группе «Максимум», как и тогда на кастинге. Поэтому я свой голос отдаю Жене Тарайковичу. Женя має голос від Сереги. Ігорю, ти розумієш, що вирішальний голос сьогодні у тебе. В тебе конверт є? Є. Якщо потрібно. Жень, ти ніколи не була моїм фаворитом. Ти мені подобалась і непогано виступала. Максимум значно сильнішим був, думав я. І врешті-решт я зараз зроблю свій вибір, виходячи виключно з сьогоднішнього виступу. Сьогодні я від кожного з вас почув по дві пісні. І мені здається, що сумарно ці дві пісні, Женя, виконала ти краще. Максимум, спасибі, але я думаю, що ваша пісенка спіта вже. Так вийшло. Женя, ти залишаєшся. Женя, йди готуватися, у тебе буде напружений тиждень. Ну що ж, хлопці, мені дуже шкода, тому що ви знаєте, наскільки з першого дня я щиро вас полюбила і була захоплена тим, як ви співаєте. Мені хотілося б, щоб Україна чула вас ще і ще. Ви навіть не уявляєте, скільки людей вболівало за вас. І я впевнена, що зараз ви знайдете для них кілька слів. Дорогие друзья, для нас это участие, музыка — это жизнь. Это не просто профессия, это жизнь, которую мы любим и в которую мы будем вариться, наверное, до последнего дня своей жизни. А не замечая неудач, таких как сегодня, мы просто посвящаем всю жизнь музыке свою, потому что мы это любим. Спасибо вам большое за поддержку.
Это нас не остановит, это не останавливает нас ни в коем случае. Мы будем работать, и мы в себя верим и продолжаем верить. Спасибо еще раз вам всем. Спасибо. Я безмежно щаслива, що ви були з нами весь цей час у нашому шоу. І я зараз пропоную всім пригадати, як все починалося для Максиму у шоу «X-Factor» другого сезону. My whole life waiting for the right time to tell you how I feel. And though I tried to, by the moon and the stars in the sky. Ось є дуже великі шанси пройти не лише далі в табір, а ще й далі, далі, далі. У вас 4, так. Все було не зря. Хочеться просто там вийти на той сцені, я ж говорю, і вмереть там, як останній раз. Ви проходите далі. Не, просто вот, ну, есть три человека, которые верят в одну цель, живут одной мечтой. Я тебя люблю. Проходите, счастливо. Поздравляю. Мы к этому так шли, мы так этого хотели и оценили нас. Ну, это непередаваемо, это большой кайф. Я считаю, это один из самых лучших номеров этого эфира. Спасибо. Трио «Максимум». Вы просто молодцы. Спасибо. Хлопці, ви вже назавжди в історії «X-Factor» і назавжди в наших серцях. І я можу лише поспівчувати зараз Йолці, адже вона вірила в вас як ніхто. І я точно знаю, що і я, і Йолка ще неодноразово про вас почуємо. Дякую вам, що ви були з нами. Дякую вам за те, що ви є. Тріо «Максимум»! Дякую, до побачення. Рівно за тиждень. Нас чекає щось особливе. Дев'ятеро обраних вами співатимуть про найпотаємніше, найнатхненніше, найпотужніше почуття, про кохання. Повірте, це гідно вашої уваги. З вами була Оксана Марченко, це «X-Factor». Тут народжується легенда. Побачимось наступної суботи. Я чекатиму на вас.